Це незвичайні пленерні доробки, хоча більшість із них були створені на натурі, адже надихає їх автора, закарпатського художника Петра Рязку, сама природа. Під враженнями від частих відвідин Карпат мистець і створив свій масштабний проект «Вібрації верховини». Першу частину цього циклу представив землякам. Концептуальний хепенінг став окрасою Ужгородської неформальної галереї «Коридор» і вже встиг зажити слави одного із найрадикальніших проєктів у сучасному мистецтві Закарпаття. Натомість івано-франківців автор знайомить із образотворчою складовою циклу. Її назва – Верховинський космос. Серед робіт, які знайшли місце у стінах фортечного бастіону та його окремого виставкового простору «Арт Намур», яскравий живопис акриловими фарбами, а також поєднання малярства із колажами. Окрім того, кілька художніх інсталяцій. Вони характерні насамперед тим, що він знаходить весь матеріал, він знаходить десь по дорозі. Це є старі дверці від шаф, дошки, нікому не потрібні, дзвоники. І пізніше в нього вже на основі з цих знайдених речей виникають образи, досить цілісні, як на мою думку, оскільки в назвах ми можемо чітко побачити якісь аналогії. От в нього, наприклад, є інсталяція «Меланка дзвоники», де він бере такий якийсь обрядовий костюм кози, який вдягається на меланки. Ну, власне, такі його образи є досить природніми.